Україна для Грузії не лише дружня країна, а й важливий торгово-економічний партнер. За рівнем товарообсягу вона займає 5-те місце після її сухопутних сусідів. У прошлому році товарооборот становив 515 мільйонів доларів, з них 455 мільйонів – це ваш експорт в Грузію. У нас з точки зору туризму для нас і для України, кстати, дуже важливо те, що дуже багато українців посещають Грузію, і наоборот, у нас от в прошлом году нас посетило 142 тысячи украинских туристов, и почти та же самая цифра была 2 года назад. 700 тисяч доларів – це сума прямих інвестицій в Тернопільську область з боку грузинських підприємців, говорить голова місцевої облдержадміністрації Степан Барна. Ми якраз хочемо вийти з ініціативою, щоб покращити умови співпраці між інвесторами, грузинськими інвесторами, створити умови, добрі умови для тих інвесторів, котрі вже працюють в Тернопільській області і хотіли би напрацювати відносини щодо реалізації нашої продукції, а також, зокрема, спиртової галузі, переробної промисловості у Грузії. Тернопіль має у Грузії місто-побратима Батумі. Така ж партнерська співпраця, кажуть чиновники, має бути налагоджена і між областями. Естественно, мы сейчас должны сделать так, чтобы если города побратимы партнеры, то область Аджария само собой, значит, должны быть. Поэтому давайте в ближайшее время, пожалуйста, хотите вы, пришлите нам проект, который для вас самый симпатичный проект, который вы считаете, что более такой, это пришлите, мы пошлем Аджарию и обязательно поработаем над подписанием этого документа, чтобы когда на уровне области, это тоже очень интересно. Грузинська делегація прийняла пропозицію відвідати міжнародний інвестиційний форум, який відбудеться у Тернополі 19-20 травня. А також проанонсувала конференцію, яку вони проведуть у першій половині травня в нашому місті, де презентуватимуть туристичний потенціал Грузії, її економіку та можливості. Частину вивіски ще одного відділення Сбербанку Росії демонтували в Чернівцях. Цю вивіску демонтували не всю, а зняли тільки назву країни-агресора. Ось у цьому відділенні підприємство МКП «Реклама» провело примусовий демонтаж частини вивіски Сбербанку Росії. Цей банк повинен був до 21 березня самостійно демонтувати назву країни-агресора. Нагадаємо, що вже раніше демонтували частину вивіски відділення, що розташоване на центральній площі. Якщо б до сьогоднішнього дня Сбербанк самостійно це здійснив, це обійшлося йому безкоштовно. А так, за примусовий демонтаж, він ще буде сплачувати МКП «Реклама» приблизно 600 гривень за демонтаж. Все. Ми вже завершили роботу. Сбербанк, в них зараз є ребрендинг. Через МКП «Реклама» буде робитися нова вивіска для даного банку. А ми вирішили дізнатись думку чернівчан щодо демонтажу цієї вивіски. Давно потрібно. Чому? Що має Банк Росії давати прибутки для Росії, не для України? Пускай буде і російський банк, мені все одно. Я гроші не маю в банк. Пускай буде і російський. Яка різниця, яка нація? Турецька, російська, українська. Я знаю, а суть, власник помінявся. Ну то що? Ну, я солідарна з чоловіком. Нагадаємо, що рішенням сесії Чернівецької міської ради та Верховної ради України Російську Федерацію було офіційно визнано країною-агресором. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Жінки за мир. Під таким гаслом у стінах Слов'янського виконкому пройшов загальноміський форум. Жінки зі Святогірська, Слов'янська та Миколаївки з різними політичними та релігійними поглядами, представниці різних професій об'єднані одним прагненням – налагодити мир Україні та сприяти позитивним змінам у суспільстві. 2 марта перший форум такого плану «Жінки за мир» був проведений в Києві в Верховній Раді. Красною ніттю йде, що жінка створена для того, щоб рожати дітей, для того, чтобы выводить, вставить их на крыло и давать им будущее, и ни в коем случае не отправлять их на войну. Поэтому мы собираем такой же форум и у себя. Як зазначають організатори форуму, його мета – створити у місті позитивні умови для того, щоб громадські організації, представники бізнесу, освітяни, медики та просто небайдужі слов'янці об'єдналися між собою заради налагодження миру. Тож під час форуму першочерговими були такі питання. Пошуку шляхів до примирення і об'єднання українського суспільства.
обмін досвідом, розв'язання соціально-гуманітарних проблем. В ході форуму учасниці обмінювалися досвідом у вирішенні соціальних і гуманітарних проблем. На думку багатьох присутніх, першочергове завдання – зробити так, аби молодь не їхала з міста. А для цього потрібно, щоб у Слов'янську відкривалися хоч якісь перспективи для студентів та молодих спеціалістів. Приїжджають молоді люди, які в останнє час як-то не бачать майбутнього в цьому місті. Це дуже печально. Я би хотіла просто-напросто зробити таку програму в місті, яка раніше була в кожній школі. Кожну неділю діти ходили на проф, скажімо так, по підприємствам, на профобразування. І вони розуміли, ким вони хочуть бути. І всі розуміли, що їх чекає в цьому місті, які підприємства працюють. І зараз дуже важко сказати, хто працює, хто ні, і як вони взагалі працюють. Торкнулися під час форуму і проблем літніх людей, одиноких пенсіонерів та інвалідів, яких у місті стає все більше. Готові робити все для налагодження миру і слов'янські матері. Ірина Сербіна, мати 22 дітей, не сидить, склавши руки. Вона зі сльозами на очах згадує, що довелося пережити під час війни. А по закінченню бойових дій у Слов'янську разом з дітьми вона стала допомагати переселенцям. У мене дуже замечательні діти. Вони всі дуже талантливі, вони дуже дружні. Они умеют сострадать, они умеют помогать. Когда в городе появились первые переселенцы, мы дома пекли пирожки, варили борщи и возили на турбазы, где оселились переселенцы. Мои дети, мальчишки, все готовили. Так что я подхожу к прошлым женщинам, давайте объединяться, давайте подниматься. И давайте кричать, что мы за ним. Спасибо большое. Кожна з цих жінок готова діяти, тож всі учасниці форуму заповнили спеціальні анкети зі своїми даними, аби створити своєрідну співдружність задля вирішення наболілих питань. До того ж підписали декларацію за мир і розвиток, яку делегація жінок вручить президент України. На сьогодні я вам хочу сказати чесно, мені серце вискакує, тому що накалена, така гостренна обстановка, як факт, тому що во всіх наболіло, накипіло. Форум присутні жінки залишали з натхненням та готовністю діяти. Хоча декому все ж не вистачило конкретики, а саме чіткого завдання, що саме потрібно робити задля налагодження миру. Мені дуже подобались виступлення жінок. Мені, як сказати, ми всі об'єднались. Що я зараз, якщо мене пригласять в організацію, з удовольствием пойду, я буду допомагати. І я сама стараюсь, как вам сказать, чем могу, тем и помогаю. Ничего хорошего, никакой конкретики, нет уверенности в завтрашнем дне. У нас в Славянске нету рабочих мест, молодежь не работает. Я лично не смогу ничего сделать, так как я медик. Такую силу, активность, душевность женскую и мудрость, и думаю, сообща мы поможем, победим. Не победим, а восстановим мир. Річний буковинець Олександр Прокопчук дивом вижив у аварії. Залишився інвалідом, але не зневірився. Попри серйозну травму ноги, він навчився їздити на велосипеді, доглядає за прикутою до ліжка матір'ю і навіть пише вірші, щоб підтримати тих, хто опинився у складних життєвих ситуаціях. Йому важко ходити, попри це кожен ранок 17-річного Олександра починається саме так. Він приносить їсти, прикутий до ліжка матері і доглядає за нею. Кілька років тому він дивом вижив у аварії, залишився інвалідом та не зневірився. Було 4 роки, і ми з мамою чекали на маршрутку, ми мали їхати в садочок. І на нас наїхав військовий УАЗик. Якби мама мене не прикрила, то напевно, щоб мене не було вже в живих. І мама дістала дуже великі травми там позвонка, і я теж дістав великі травми. Після аварії він попав в реанімацію на Буковинську дитячу лікарню. Побитий він був, весь пухлий такий в гематомах. Почка в нього була теж, немає в нього одна почка. Її оперували? Вона, так як висохла. В нього сильний удар був там, де почка. Я все до нього, а він, я позамітила, що він ножку не відчуває право. Я звернулася до завідуючого.
Пошкоджений нерв – саме це було причиною, що хлопчик не відчував ноги. З того часу він не може на неї ставати, не може дозволити собі того, що звичне для інших юнаків – грати у футбол чи навіть повноцінно ходити. Через те, що права нога росте повільніше, ноги Олександра різної довжини. Та попри всі ці складнощі, сила волі юного чернівчанина викликає захоплення. Саша в школі дуже гарно вчиться, він активіст у школі, він бере участь у різних шкільних і позашкільних конкурсах, відвідує театр-студію «Гердан». У Олександра чимало талантів, це також створено його руками. Він порається по господарству, вирощує квіти, а ще пише вірші. Ти знаєш, певно, це не все. Ти ж не здавайся, головне, коли життя тебе несе, ти знай одне, що вихід є. Ти ж не здавайся, головне. А ще попри серйозну травму ноги, Олександр вмудряється їздити на велосипеді. Його вчитель Леся Дячук розповідає, одного разу через травму ноги Олександр все ж не зміг впоратись із керуванням і впав. Його двоколісний зламався. То один з буковинців, вражений наполегливістю хлопця, подарував новий велосипед. Аби хвороба посттравматичний в'ялий парез правої ноги не прогресувала, юнак надзвичайно потребує операції. Оскільки батька у юнака немає, його друзі та родичі сподіваються, що небайдужі відгукнуться і їм вдасться зібрати кошти, аби здолати недугу. Перерахувати гроші ви можете за реквізитами, які бачите на екрані. Це дасть змогу Олександру втілити його мрії в майбутньому, стати актором і, що найважливіше, допомогти матері стати на ноги. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Результат трагедии – нарушение многих функций организма. Мальчик не может ходить и даже сидеть без посторонней помощи. В течение 6 лет Денис проходит курсы реабилитации в различных центрах Украины. И это дает положительные результаты. Постоянно проходим курсы медикаментозного лечения, плюс ЛФК, массажи, все это как бы у нас присутствует. Просто сейчас нам советуют пройти интенсивный курс реабилитации, который, к сожалению, в Украине мы не можем пройти, потому что нету таких центров. У детей с таким диагнозом есть реальный шанс войти в социум, вести нормальный образ жизни, рассказывает мама Дениса. Эти люди становятся трудоспособны, они создают свои семьи, они учатся. Это, конечно, большая разница, я думаю, для всех, и для этого человека, и для его родных. Важно, говорит Надежда, чтобы лечение было комплексным. Пройти такой курс, рассчитанный на 2 месяца, можно в Китае. Там они как расписали процедуры, то это получается с утра и до вечера с ребенком занимаются постоянно, беспрерывно. И у детей очень хорошие результаты. И у нас просто есть пример, когда дети с похожим диагнозом, как у нас, оттуда возвращались уже, многие там ходили либо за ручку, либо сидели. Она дает действительно очень хороший результат. Для того, чтобы пройти курс лечения, семье Дениса необходимо собрать 8 тысяч долларов. Сумма неподъемная для родных мальчика. Мы просим помощи на лечение нашего ребенка, потому что для нас это очень важно. Наша семья, к сожалению, не может заработать таких денег. На сегодняшний день для нас это просто неподъемная сумма. Каждый, кому не безразлична судьба маленького Дениса, может оказать помощь, перечислив средства на банковскую карту Надежды Дубовой. Ее номер сейчас на экране. Номер телефона Надежды Дубовой, мамы Дениса, 063 687 23 38. Дикі тварини, які потоваришували із людиною. У центрі реабілітації, що поблизу Галича, вже понад сотня пухнастих та пернатих підопічних. Всі вони потрапили сюди ще зовсім крихітними або покаліченими. Тут їх повертають до нормального життя, забезпечують помешканням та їжею. Деяких мешканців після курсу лікування випускають на волю. Інші, які мають серйозні травми, отримують постійну прописку. Залишаються також ті, хто адаптувалися до вольєру і не зможуть самостійно вижити у дикій природі. Як от самець сарни європейської. У нього цієї весни з'явилася красива пухнаста корона. Передали її до нас, я особисто їхав в духовний центр в Зарваницю. Був маленький, меншого розміру, зараз йому 2-й рік. І цей мав перші малі рожки один був зламаний, потім він так зрісся, ріс у сторону. Зараз він росте, зараз тут у нього умови кращі.
Тут має великі простори, як ви бачите, вольєр. У цьому вольєрі мешкають муфлони європейські. Вони – сусіди благородного оленя Цезаря, улюбленця публіки, котрого вже по праву можна назвати місцевим старожилом. Адже потрапив до центру реабілітації маленьким дитинчам. Ми його 4 місяці випоювали молочком, так як маленьку дитину, і от виплакали за такого, як ви бачите, зараз красення. Перші роги він мав такі маленькі, це вже його 3-ті роги, цього року будуть 4-ті. Кожний рік він навесні роги скидає і такі, як ви бачите, красень. Самі більші роги будуть в 5-річному віці. Є у центрі реабілітації і хижаки. Серед них – непосидюча вовчиця Петра. Відвідувачем до неї заходити зась. А взагалі працівники закладу нині займаються створенням вольєру для бурих ведмедів. На жаль, не можемо поки що знайти достатню кількість коштів. Тому що це дуже дороге задоволення, великі вольєри для ведмедів. Але надіємося, що з часом все-таки ми завершимо цей ведмежий вольєр. Звичайно, є цікаві вольєри для 2 видів, наприклад, де утримуються одночасно ведмеді і вовки. Це, власне, мрія нашої громадської організації, щоб на Галичі був такий вольєр спільний, де утримуються 2 види хижаків. Є такі подібні в Європі. Допомогти працівникам центру утримувати диких звірів під силу кожному. Для цього свого часу тут навіть запровадили практику опікунства, коли людина може обрати тварину і регулярно забезпечувати її харчами. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Скляні пляшки з іноземними написами, дерев'яна бочка з металевим клеймом, старовинна вивіска, скринька для дріжджів. Усі ці музейні експонати відкривають таємниці найстарішого пивоварного підприємства Рівненщини. Нині поділився з музейниками рівнянин Олександр Литвинчук. Відомий колекціонер антикваріату впевнений, пивоварна експозиція має усі шанси стати туристичною фішкою міста. А пивна тема теж, вона досить популярна, у всьому світі люди збирають і етикетки пивні, і пивні баночки збирають. Рівненський пивзавод – це саме старе підприємство міста, і воно дійсно має якийсь після себе залишати слід історичний. Завідувач музею Галина Данильчук стверджує, Рівненський пивзавод, якому виповнилось 170 років – це бренд, а наше місто впізнаване саме завдяки славі хмільного напою. Всупереч усім історичним колізіям, радянській націоналізації та розрусі у 90-х, пивний завод не лише працював, а залишався успішним. Немає рівнянина корінного, який би не сказав, та це ж на пивзаводі, це біля пивзаводу. І якісь події, які там були, це район, це життя міста пов'язано тісно із поняттям пивзавод. Музейники стверджують, історія Рівного та його мешканців наскрізь переплетена з підприємством Рівень. Корінний мешканець пан Ігор, ностальгуючи за юнацькими роками, намагається пригадати смак Жигулівського. Стверджує, назви змінювалися, а пиво лишалося найкращим. Навіть був я колись на екскурсії на цьому пивзаводі і показували нам ті чани, як приготування цього пива, і солод, і це як розвивається в пляшків. Мій товариш жив якраз на вулиці Коперника, і я його відвідував, а вже потім ходили разом на пиво. Нині це лише експозиція, та музейники сподіваються, колекція пам'яток легендарної пивоварні, що колись носила назву «Бергшлос», стане основою повноцінного музею та принадою не лише для рівнян. Катерина Мункач, Анастасія Бачук, Артем Лаговський. Новини Рівного. У залі Чернігівського обласного художнього музею імені Галагана «Аншлаг». Вже вдруге до нашого міста приїхала відома скрипалька, лауреат міжнародних конкурсів Мирослава Которович зі своїм камерним ансамблем «Артехата». Музиканти привезли до Чернігова пори року Антоніо Вівальді. Саме чернігівські поціновувачі класичної музики почули ці твори у виконанні ансамблю «Артехата» вперше перед великою прем'єрою, яку готують артисти у столиці. Ми його для себе пережили і даруємо
особисту свою версію, з нашим розумінням, з нашими трактуваннями. І, звичайно, хочемо його якнайбільше до природи наблизити. Проєкту «Артехата», що об'єднав молодих талановитих музикантів у творчу майстерню, вже більше 2 років. За цей час ансамбль виступав у концертних залах всього світу, де здобував визнання. До Чернігова артисти потрапили саме цими вихідними не випадково. 20 березня виповнилося 10 років проєкту «Музичні зустрічі в музеї», який підкорив серця любителів класичної музики. Багажем натхнення. Донецький незалежний театр «Номади» переїхав до Києва, де не просто знайшов вдячного глядача, але й пережив мистецьке відродження. У 2015-му, рятуючись від війни, актори слідом за режисером перебралися в столицю, а вже наприкінці року презентували виставу за романом «Майстер і Маргарита» разом з киянами і в новій інтерпретації. У нас современный театр, мы ставим современную драматургию. Булгакова мы тоже поставили в современной такой интерпретации, в своем видении. Это был даже не спектакль, а скорее перформанс. Номадами донецькі театрали стали у 2011-му. У трупі немає професійних акторів, а відтак вистави позбавлені штампів і академічного виконання. Цим і підкорюють глядача, переконана режисер. Ми стараємося відмовитися від такої звичайної театральності, от, грубо говоря, чорної коробки і зрительного залу, і, то есть, мінімалізувати, как бы, костюми, декорації і все привычное, і делать більше упор именно на человека, актера, который не изображает какую-то историю, а реально на сцене что-то переживает и делится этим со зрителем. Эмоции – то стихия «Номад». А ще є музика і пластика. Через ці засоби актори спілкуються з публікою та створюють настрій на сцені. Допомагають у цьому майстер-класи, тренінги і творчі експерименти. Ми ставимо спектаклі і по фільмам, і по музиці, і по каким-то стихам, по поемам. Тобто настільки різний матеріал у нас. Тобто у нас є свій стиль, своє видіння, але іменно основа матеріалу може бути любим, навіть не літературним. У Києві трупу називають театром переселенців. Актори не ображаються, хоча доречнішою вважають справжню назву. «Номади» означає кочівники. Та й у колективі тепер не лише донецькі аматори. Столичні митці-початківці, дізнавшись про діяльність «Номад», стали долучатися. Творчі люди швидко знайшли спільну мову. Ти з Донецька, з Києва, яка різниця? Я навіть не до кінця различаю, на каком языке там общаюсь. Русский, украинский, как-то такой переход получается спонтанный. И даже я, о, я же по-русски. Да, я по-русски сейчас говорю. В театральных коллективах потрясающие люди, которых очень сложно найти где-то вне. В театральных коллективах потрясающая форма сосуществования. У квітні «Номади» вдруге покажуть киянам фантазію, перечитуючи майстра. А по закінченні сезону візьмуться у новому складі відновлювати те, що було напрацьовано в Донецьку. Це вистави за творами Ів Енслер, Івана Вирипаєва та Ганни Рів'якіної, інтерпретація фільму «Дзеркальна маска» Геймана і Макіна та авторська робота Наталки Волчик «Перформанс Перевертні». Режисер запевняє, ролей у театрі достатньо, вистачить кожному. Тому запрошує долучатися до «Номад» усіх, кого цікавить сучасне мистецтво. Якось не особо цікавлюсь політикою, тому не знаю нічого ні про того, ні про того. Чесно кажучи, ну, немає ніяких уявлень, треба сісти почитати на майбутнє. А що, Яценюк вже відміняється чи що? Якщо вам цікава моя думка, то Яценюк дуже розумна людина. В даний момент, коли йде війна, будемо називати речі своїми іменами, і щось, якісь виплати, щось робить, в принципі, людина. Я не думаю, що зараз варто щось міняти, тому що не той час. На даний момент, що би я зробив, якщо б я міг щось зробити, це розпустити Верховну Раду, вона нам не потрібна. 450 паразитів нам не потрібні. А так, що хай Яценюк залишається. Чесно кажучи, нічого не знаю, але ну, Гройсман теж, в принципі, вроді молодець, щось там трошки тримає дисципліну у Верховній Раді, хоча б старається. Так часто, що особисто щось нічого не можу сказати. Я думаю, що варто б міняти тільки те, що я сказав. Ну, я
я трішки вагаюся, тому що так 50 на 50. Ярецько, може, більш жорстка така і знає західні методи керівництва. Може, вона би теж не зробила. Але я імпоную Гройсману. Голова Верховної Ради Гройсман. Я думаю, що у Ярецька багато заботи так, як хазяйки. Так що хай займається вдома. Яценюк вже своє прийшов. А хто там буде? Гройсман може бути. Працював, був мером, знаєте, да? Вінниці. Так, і навів там такий порядок, як ніколи. Так що. Савченко я бачу. Дякую. Понимаете, это нереально, но я бы дал шанс Тимошенко. Я бы дал шанс. Мне кажется, этот человек уже последовательно на протяжении многих лет. В общем, у нее есть своя программа. Она четко представляет, что надо делать страной. Я думаю, это невозможно. Это невозможно. Потому что у нас управляет, вы сами понимаете, кто. Люди, которые реально влияют на политику, ее никогда не допустят. Гройсман. Яценюк же відпрацював свою. Треба було краще працювати. Ви знаєте, я боюсь судити, тому що особи ніхто не внушає довір'я, чесно говоря. Гройсман, ну що він, що в Верховній Раді твориться? Ну що, якщо б він там зробив порядок, можна і далі йти. Ярецько, я не знаю, взагалі не те саме. Якщо вже уж краще, так пусть Яценюк буде. Ну, знаєте, я затрудняюся це сказати вам, я в політики туди не влажу. Так смотрю зі сторони просто. Ну, моє рішення, не знаю. Я вважаю, 50 на 50. Як воно було, так і буде. Ярецько, напевно. Мабуть, краще Гройсмана. Чому? Ну, буде слухатися президента, не буде там між ними ніяких там, хоч драки ніякої не буде. А Ярецько продовжує те, що маємо. Не Гройсмана, не Ярецького. А таку людину, яка б дала нам мир, спокій і злагоду всім. Уже нема сили це все терпіти. Звиняйте, правда є правда. А третє – нет кандидатури? Ну, можете запропонувати свою. Третє – це як його, Ляшко. Я би його хотів. І ти всі такі, що трудно сказати. Ніхто нікому не довіра. Треба когось молодого, перспективного. Ну, не Яценюка, це точно. Ви знаєте, що я нікого з них не бачу. Чесне слово, ну нікого не бачу. Жодні новини навіть не можу дивитися. Тільки одне розстройство і все, слухайте. Чесне слово, нікого з них не бачу. Когось треба, навіть, молодих якісь вже, тож є у нас талановиті люди. Зовсім треба нову. А чому саме? Треба молодежі давати дорогу. Ой, ви знаєте, взагалі не зрозуміло, чого там так на Яценюка бочку катять. Ну, я не можу сказати. Тобто кандидатура, в принципі, він працює. Тобто не можна там за рік уже так сказати, що він щось погане чи хороше зробив. Треба ще йому дати, я думаю, час. Хай ще працює, може буде краще. Тільки свою. Більш іншої кандидатури не має бути. Іншу не підтримав би, принаймні. Себе? Тільки себе. А так. Чому? Чим ви були б, наприклад, краще чи корисніше для України? Розумієте, в мене нема хабарницького досвіду. І це дуже, на мій погляд, для України було б корисно, розумієте? А вся оця квадрилля, яка раз туди лізе, це просто переформатування того, що було. Іншого там не буде. Неужели нема у нас молодих? Зараз опять грузинів, яких напруть. Нам треба ті грузини. Нам вони взагалі не треба. Ми жили без них і жили. Так що зайця теж не треба. Лучше когось молодого. Взагалі, напевно, когось нового, тому що з тих, що ви перерахували при владі зараз, я не знаходжу кандидатури, яка б могла справді щось змінити. Вони не виправдали надій? Не виправдали. Той самий Яценюк, це від нього йшло по закону, це що одиноким мамам зняли виплати там. Ну як зняли? Вони то його підвищили, але якщо мама заробляє 2400, то їй ці виплати не треба. Зараз це великі гроші 2400. Шикувати буде. От. Потім другий закон. Якщо людина має на рахунку 10 тисяч гривень, субсидію знімають. 10 тисяч – це великі гроші. В мене, як в мами, є ті гроші, але чого я їх маю тоді тратити на квартиру? У мене дитина маленька є. Думаю, що залишив Яценюка.
А чому саме? Можете обґрунтувати? Чому саме? Ну, він толковий. Толковий, мені кажеться, в своєму плані він все знає. Добре знає закордонну мову. Не знаю, показав себе з нормальної сторони. Чого так люди возмущаються, не знаю. Я думаю, що сирійська буде більше толку. Чому? Ну, мені кажеться, що її поставили, понятно, хто, Європа. Може, вона буде більш чесна і порядочна. І буде порядок. Надіємося на краще завжди. Мені хочеться, щоб долар був 8, і війни не було. А хто буде, Єрейська або Гройсман, ну, мені без різниці. Або Яценюк, або Порошенко. Мені все одно. Як професіонал Єрейська, звісно. Як-то більше бачу результатів її труда, вона більш активна жінка. Ну, о Гройсмані нічого не можу плохого сказати. Я знаю, що він підняв Вінницю дуже неплохо, будучи мером. Як жінка, чуть більше довіряти. Хочеться довіряти жінці. Ні той, ні другий. Не знаю, ну, не нравится. Сейчас из-за нашей ценовой политики приходится работать практически круглосуточно, поэтому я даже особо и не вникаю в то, что они нам предлагают. Только успеваем зарабатывать, чтобы прокормить. Наверное, Ереська. Почему? Ну, мне кажется, она сильнее. Он более лояльный, он более мягкий, мне так кажется. А она все-таки профессионал-экономист. Мне кажется, Ереська. Наверное, все-таки Ереська. А по каким вот? Она мне более приятна как женщина, у нее, не знаю, красивая украинская речь с американским акцентом, потому что корни оттуда, не знаю. Может быть, она как-то, может, женщина хоть уже поможет нашей Украине. Женщины вообще должны больше принимать участие в управлении страной и так далее, потому что как бы у нас и опыт есть, и навыки организаторов и так далее. Где-то в глубине души лелею надежду, что... Женщина, тем более, которая обучалась за рубежом и работала за рубежом, может, у нее просто будет больше порядка, меньше воровать будет. А так? Ой, знаете, ни тому не верю, я не знаю. Я думаю, Ереська. Чому я думаю, я вам не скажу, але мені здається, що в неї більший досвід і що вона компетентніша в тому. Я думаю, що найкращий прем'єр той, якого ще немає. Бо ні Єресько, ні Гройсман, в принципі, мене не задовільняють. Ні того не годиться, ні один, ні другий. Я думаю, що Єресько. У нас сьогодні, вибачаюсь, єврейська команда.